Лариса Барабаш проживає у селі Граб'ївка. Жінка розповідає, що її не пустили на сесію сільської ради 24 жовтня, на якій голосували за приєднання до Новицької об'єднаної територіальної громади. Коли я підійшла в сільську раду, там збиралися депутати на сесію і сказали, що мене не пустять, треба писати заяву. Почала я писати заяву. Тільки написала голові Завійської сільської ради, як один з депутатів, це Савчук Олег Петрович, бере мене за руки і починає викидати за двері, казати, що моє не місце, що взагалі я ніхто, що я не посвідчення, що я не член громадської ради, що я взагалі не маю бути на сесії. Я тоді кажу, я визиваю поліцію. Ну, я вже пішла, чекала поліцію, приїхала поліція, відібрала у мене пояснення. Депутатів не відбирали зразу. Завійський сільський голова Василь Романів цю ситуацію пояснив так. Згідно закону України про місцеве самоврядування, людина, яка не має права голосу на даній території, вона не має права приймати участь у зборах села. Це є закон. І вона прийшла на кожну сесію, вона нам приходить і свої питання вставляє. Вона прийшла на сесію, питань ніяких не було, заяв, що хоче розглянути її питання. Це вона не пред'явила, що вона є членом громадської ради. По якому питанню нічого не сказала. Ми вирішили, що просто закрито сесію, щоб людина нам не мішала. Це остання 24 жовтня? Так. Лариса Барабаш каже, що рішення сесії Завійської сільської ради є незаконним, адже Завій та Граб'ївка за перспективним планом належать до Калузької об'єднаної територіальної громади. Депутат Завійської сільської ради Олесь Савчук каже, що 24 жовтня на сесії рішення про приєднання до Новиці підтримали 8 депутатів. Ми не можемо йти в даний момент навіть голосувати за Калуш, тому що згідно закону, хто читав цей закон про об'єднання, хто читав, це так чітко написано, повинно бути межування. А у нас виходить, що межування з новіцькими землями ОТГ, раз, а далі, як йти через Яворівку, Ріпіньку і Мислів, там через Вістову, то таким методом можемо йти. Діло в тому, що Ріплінка, Яворівка і Мислів теж йдуть обговорювання йти до Новіцького ОТГ. Або створювати вони будуть Бондарівське ОТГ. Так що ми навіть законом не можемо ніяк піти до Калузького ОТГ. Консультацію з юридичних питань проекту «Пульс», що реалізовується Асоціацією міст України, Андрій Деркач розповідає, що громада може об'єднуватися з Новицею, навіть якщо вона входить за перспективним планом до іншої територіальної громади. Він є повністю законний, тобто всі процедури вони дотримуються. Більше того, основний момент при формуванні саме в добровільності є бажання громади. І наявність тих чи інших рішень представницьких органів громадських слухань є чіткою підставою, що люди в курсі цих ініціатив чи голови, чи депутатського корпусу, так в цьому випадку там Завійської сільської ради. І відповідно вони своєю мовчазною згодою підтримують цю ініціативу. Рішення щодо об'єднання сіл Граб'ївки та Завою до Новицької об'єднаної територіальної громади сьогодні розглядали на сесії. За проголосувало 23 депутати із 23 присутніх. Галина Марійчин, Андрій Паньків, Олег Головашкін, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Прикарпаття.